Дякуємо громадській спілці «Шведська бізнес-асоціація», також вищому командуванню за допомогу з пічками. Так як наступають холода, готуємося, будемо готові до всіх труднощів, також облаштовуємося. Те, що було зроблено навесні 22-го року, дуже спростило нам роботи по веденню інженерно-технічних робіт до 23-го року і до весни 24-го року буде набагато легше. Дякуючи волонтерам і благодійним організаціям, також іноземним організаціям за те, що вони надають нам допомогу у вигляді буржуйок, пічок. Нещодавно отримали нову партію, всі підрозділи будуть забезпечені. На зиму заготовляємо дрова. До зимнього періоду буде підготовлений, встановлений бойлер, де проведена вода, каналізація. І от важливо, це дуже правильна сушка. Чому? Тому що літом питань немає. А взимку в осінь це є проблема. Тому дякую за те, що ви робите настоящу чоловічу справу. Дякуючи командуванню сухопутних військ Збройних сил України, вони виконують наші заявки по забезпеченню підрозділів всім необхідним, приділяють нам достатню увагу. Я вважаю, що як би не намагався ворог захопити, відкусити частину нашої рідної землі, ми дамо гідну відсіч і хочу запевнити громадян України, що ми стоїмо на кордонах, і ворог буде знищений в кінці кінців.